давно ждали и открытие легализации игорного бизнеса, потому что все знают, как он функционировал в тени все это время. Багато тих, хто займається, чекали на цей ринок гральний, тих, хто займається саме гральним бізнесом. Ви знаєте, я вам скажу, що і спорт в тому числі ждали, тому що всі розуміють, як це по європейській практиці відбувається, що відчислення з букмекерського бізнесу завжди були на розвиття, в тому числі і спорту, підняття спортивної інфраструктури. І у нас було на цей рік заложено 350 мільйонів саме на реставрацію і реконструкцію спортивних об'єктів, басейнів, дворцов спорту, саме з легалізації, з ліцензії по легалізації ігорного бізнесу.